Вивчимо нове слово. Весна. Весна англійською буде spring. Spring – весна. Побудуємо речення з цим словом. Наприклад, дитина малює весну зараз. Дитина a child. Малює весну is drawing spring. Зараз now. Дитина малює весну зараз. Перекладається як a child is drawing spring now. Дитина не малює весну зараз. Дитина не малює весну. A child is not drawing spring. Зараз? Now. Дитина не малює весну зараз. A child is not drawing spring now. Дитина малює весну зараз. Дитина малює весну. Is a child drawing spring? Зараз? Now. Дитина малює весну зараз. Is a child drawing spring now? А тепер скажемо. Вона щойно намалювала весну. Вона намалювала весну. She has drawn spring. Щойно just. Вона щойно намалювала весну. Перекладається як She has just drawn spring. Вона ще не намалювала весну. Вона не намалювала весну. She has not drawn spring. Ще yet. Вона ще не намалювала весну. She has not drawn spring yet. Чи вона вже намалювала весну? Чи вона намалювала весну? Перекладається к Has she drawn spring? Вже yet. Чи вона вже намалювала весну? Англійською питаємо Has she drawn spring yet? Ми збираємося саджати дерева навесні. Ми збираємося. We are going to. Саджати дерева, plant trees. Навесні in spring. Ми збираємося саджати дерева навесні. Перекладається як We are going to plant trees in spring. Весна прохолодніша, ніж літо. Весна прохолодніша. Spring is colder. Ніж літо then summer. Весна прохолодніше, ніж літо. Англійською скажемо Spring is colder than Summer. Спитаємо, які місяці весняні. Англійською це питання звучить як What are Spring Months. Великдень навесні чи влітку. Великдень is Easter. Навесні in spring. Чи влітку. Or in summer. Великдень навесні чи влітку. Англійською спитаємо Is Easter in Spring or In Summer. Таким чином ми вивчили нове слово. Весна англійською буде Spring.